У закладах освіти Подільської громади продовжують відкриття класів безпеки. Так днями такий був відкритий на базі закладу загальної середньої освіти номер 1 за участю співробітників ДСНС, Національної поліції, медичних працівників та вихователя з безпеки. Також на захід завітала заступник міського голови Людмила Задорожна. Вона зазначила, що міська влада всіляко підтримує та сприяє широкому розвитку даного проекту, адже він вкрай необхідний дітям нашої громади. Тому що направлений на збереження життя і здоров'я дітей. У подільській громаді, у керівництва громади є чітке розуміння, що безпека дітей – це найголовніше, адже це саме найдороге, що в нас є, це ви, це наше майбутнє, це майбутній розвиток нашої країни, і ми в вас віримо, і тому, звісно, що такі класи і безпечне середовище будуть створені всіх закладах. Сьогодні відкривається другий клас на базі першої школи, і в подальшому в кожному шкільному закладі буде відкритий такий клас. І співпраці з нашими представниками ДСНС, поліції, закладом освіти, громади, сьогодні створений такий чудовий клас безпеки, який ви будете, я сподіваюся, задоволенням відвідувати і багато чудової і, саме головне, корисної інформації під час того, як зараз досить небезпечно, отримаєте. І це обов'язково вам допоможе в майбутньому. Клас створено в рамках реалізації всеукраїнського проєкту «Клас безпеки», метою якого є систематична підготовка дітей та молоді з питань цивільного захисту, особистої безпеки, здорового способу життя, ознайомлення з правилами пожежної мінної безпеки, формування навичків самозахисту, надання домедичної допомоги, рятування в умовах надзвичайних ситуацій. Це другий клас безпеки в Подільській громаді та загалом в Подільському районі це вже 10-й клас безпеки. Цей клас оснащений всіми необхідними зонами згідно рекомендацій. Є зона пожежної безпеки, мінної безпеки, зона ігрова зона, зона безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги. За допомогою всіх облаштованих зон діти будуть краще засвоювати правила безпеки життєдіяльності, за допомогою відеопроєктору облаштованої зони для відеоперегляду різних відеоматеріалів. Діти будуть також дивитися цікаві мультфільми і краще будуть розуміти ті чи інші правила. Також дуже багато друкованої продукції, розробленої ДСНС спільно ЮНІСЕФ, яка допоможе закріпити правила мінної діяльності, пожежної безпеки. Тож відтепер у класі безпеки можна проводити тематичні заняття, розглядаючи основні правила безпеки для учасників освітнього процесу. Також під час відкриття дітям провели практичні заняття ДСНСівці, медик, вихователь безпеки та представник ювенальної превенції. Подільська міська громада активно бере участь у таких проєктах, як «Вихователь безпеки» та «Клас безпеки». Тому сьогодні на території Подільської міської громади відкритий черговий клас безпеки. Це нове місце, де ми можемо цікаво проводити час з дітьми та постійно з ними спілкуватися не тільки в офіційній обстановці, але й за допомогою ігор, задаткового матеріалу, відеоматеріалу. Тому це є позитивним моментом і допомагає в співпраці між ДСНС, працівниками поліції, закладами навчального та спілкування з дітьми. Також важливим у даному заході було те, що у відкритті класу безпеки та проведенні уроків взяла команда дружини юних рятувальників-пожежників. Вони в цікавій формі показали присутнім, як пам'ятати і вірно користуватися головними правилами безпеки. Ми працюємо разом з ДСНС і ми бажаємо, щоб всі намагалися не робити пожежі, бо від пожежі гинуть багато людей та тварин. Загалом відкриття даного класу пройшло весело, цікаво та незабутньо, як зазначили учні. У мене враження дуже приємні від цього заходу. Будемо в цьому класі проводити дуже багато часу, давати свій досвід, що ми заробили за цей день, малим діткам, щоб вони теж знали все, що ми. Наприкінці заходу учасники мали змогу приміряти бойовий одяг та пожежне спорядження, посидіти в кабінах пожежних та поліцейських авто. Це додавало всім гарного настрою і позитивних емоцій. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.